Гортаємо наступну сторінку нашої програми. Нині День працівників лісу. Серед найцінніших дарунків срібної землі – її живий скарб, який ми повинні плекати і охороняти – карпатські ліси. Тож нині отримують вітання люди, які стоять на сторожі зеленого багатства. Невтомно займаються його примноженням та збереженням. Вони особливі. Вони вміють слухати голос природи. Мають щире серце, сповнене доброти, любові та мудрості. І саме чималенькій армії працівників галузі, а їх у Закарпатті майже 3 тисячі, ветеранам галузі. Найщиріші вітання зі святом адресує керівник обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Іванович Мурга. Він дякує колегам за вірність обраній справі і любов до неї, акцентуючи, що для Закарпаття це свято особливо значиме. Адже ліси не тільки одне із найбільших та найцінніших природних багатств краю, прикраса срібної землі, але й запорука екологічної рівноваги та економічної стабільності регіону. Продовжуючи добрі традиції лісівників минулих поколінь, з кожним роком збільшується площа молодих насаджень. Проводиться реформування галузі з метою підвищення її економічної ефективності, забезпечення дбайливого, невиснажливого ведення лісового господарства. Валерій Іванович щиро вдячний за вашу працю, за все те, що ви робите для добробуту нинішнього і майбутнього поколінь. Він зичить, щоб і надалі ваші добрі справи примножувалися і отримували належне шанування у суспільстві. А достаток і мир панували у ваших домівках. Здоров'я міцного, щастя і радості у житті. Нехай воно буде довгим та цікавим, а доля прихильною. Зі святом! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. У нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля.